І як повідомляють змі дифтерія вже з'явилася у Києві, захворів учень молодшої школи. Про це пише інтернет-видання страна з посиланням на матір однокласника хворого хлопчика у школі, яка розташована у Дарницькому районі столиці, оголосили карантин. За словами жінки, дитина зараз у лікарні її стан стабільний. Ми стежимо за цією темою і завтра очікуємо на офіційні коментарі.